просто зараз новини спорту від Андрія Ковальського. Доброго ранку. Доброго ранку. Настя, поговоримо про бокс. Олександр Усик незабаром може стати найсильнішим боксером всього світу. Його бій з Ентоні Джошуа стає дедалі реальнішим. У проведенні такого поєдинку зацікавлені всі сторони. Усик нині абсолютний чемпіон планети у важкій вазі. У його активі 5 чемпіонських поясів і кубок Мохаммеда Алі. І ще цього року може відбутися наступний бій Олександра з британцем Тоні Беллю. А напередодні Усик підписав контракт на кілька поєдинків з відомим промоутером Едді Хірном. Голова компанії Matchroom Promotion не приховує, що має далекоглядні плани. Він працює з відомими боксерами, зокрема Дереком Чісорою, Діліаном Уайтом і тим таки Джошуа. Хірн не приховує, що у разі перемоги Усика над Беллю українець перебереться у важкий, у надважкий дивізіон, де на нього чекатиме бій з Джошуа. Італія перетворюється на головного аутсайдера футбольної ліги нації УЄФА. Після двох матчів команда Манчині остання в групі і має всього одне очко. Після важкої нічиї з поляками минулого тижня напередодні італійці поступилися португальцям. Португалія впоралася з опонентами навіть без Кріщіано Роналдо. У Лісабоні підопічні Фернандо Сантоша вдовольнилися мінімальною перевагою. Перший тайм команди провели без голів, а єдиний м'яч у зустрічі забили на початку другого. Відзначився форвард Севільї Андре Сіло 1-0. Завдяки цій перемозі португальці очолили третю групи Ліги А. В Італії та Польщі по одному очку, але поляки зіграли лише один матч. В інших поєдинках другого туру Ліги Націй у Лізі Б Туреччина на виїзді здобула вольову перемогу над Швейцарією 3-2. Шотландія реабілітувалася за розгром у товариській грі з Бельгією і взяла гору над Албанією 2-0. З таким же рахунком Чорногорія святкувала перемогу над Литвою. Ще в одному матчі Ліги С Сербія та Румунія не змогли визначити сильнішого 2-2. У найнижчій лізі Ді Казахстан розійшовся миром з Андорою, а Косово взяло три очки в грі з Фарерами. Сьогодні в Лізі Нації відіграє заключні матчі другого туру. В елітному дивізіоні в гості до Ісландії завітає бронзовий призер чемпіонату світу – Бельгія. А Іспанія випробує на міць фіналіста Мундіалю – збірну Хорватії. Збірна Іспанії розпочала шлях у Лізі Нації з перемоги у першому турі над збірною Англії. А у матчі проти Хорватії Луїс Енріке спробує закріпити перевагу у групі, перегравши свого візаві Златко Даліча. У форії Роха, на відміну від картатих, майже всі гравці у бойовій готовності. Тоді як Даліч не зможе розраховувати на Манджукіча, який зав'язав зі збірною, а також Крамаріча та Ребіча, котрі покинули тренувальний табір через травми. Під питанням і участь Домагоя Віди. Після принизливої поразки 6-0 у товариському матчі проти Швейцарії Ісландія спробує реабілітуватися у грі з бронзовими призерами Мундіалю – бельгійцями. А ось підопічні Роберто Мартінеса до матчу підходять у відмінному від суперника настрої. Напередодні вони вколотили у ворота Шотландії 4 м'ячі без відповіді. Півфіналіст чемпіонату світу збірна Англії за крок від особистого антирекорду. Леви ніколи раніше ще не програвали 4 матчі поспіль. Зараз у пасиві команди поразка від Хорватії та Бельгії і нічия з іспанцями у Лізі Націй. Виправити ситуацію Саутгейт з підопічними спробують товариській грі зі Швейцарією, яка представлена трьома футболістами АПЛ – Ліхштайнером, Джака та Шачірі. Натомість англійців скосили травми. Люк Шоу та Деле Алі травмовані. Під питанням участь Маркуса Рашфорда. Також сьогодні Польща у товариській зустрічі прийме збірну Ірландії. Після поразки від Уельсу у стартовому матчі Ліги Націй підопічні Мартіна О'Ніла пройдуть випробування збірної Польщі. Поза грою у зелених одразу три футболіста основи – Робі Брейді, Джеймс Маккартні та Шейн Лонг. А ось Єжи Биржачак може не ламати голову. У поляків всі у строю. Марія Степанюк, Факти ICTV. За океаном національні збірні грають товариські матчі. Аргентина нині гостює в Нью-Йорку. Після відставки головного тренера Хорхе Сампаулі команду тимчасово очолив Ліонель Скалоні. Тренер опинився у доволі важкій ситуації. Йому доведеться грати без світових зірок. Зокрема, Ліонель Месі оголосив про безстрокову перерву в міжнародній кар'єрі. Але ставка на молодь дає свої плоди. В суботу Альбі Селесте розтрощили Гватемалу 3-0. Без Месі головні зірки команди Мауро Ікарді з Інтера та Пауло Дібала з Ювентуса. Тому Аргентина нині хоч і молода, але вже досвідчена команда. І навіть без Месі може вигравати. Втім, збірні досі чекають повернення Ліонеля. Принаймні, його футболку з 10-м номером поки нікому не віддають. Тут зібралися молоді футболісти із сильним бажанням перемагати. Ми насолоджуємося кожним моментом у футболці національної збірної і зробимо все для перемоги.
Бразилія у Вашингтоні готується до наступного товариського матчу. Вслід за перемогою над США 2-0 пентакампіони завтра зіграють з Ель-Сальвадором. На тренуванні гравці своїм виглядом показують, що в команді дружня і тепла обстановка. А Неймар навіть зробив доволі дивний вчинок. Він підбіг до Луїса Філіппе, переконався, що цей момент зафіксували камери, став на коліна і підняв руки догори. Можливо, це мало б означати про бажання Неймара, що Філіппе з Атлетико перебрався до ПСЖ. Принаймні, мадридці вже отримали пропозицію на 30 мільйонів євро. Дієго Марадона знову при роботі. Скандальні футболісти, тренер очолив клуб другого мексиканського дивізіону «Дорадос». Напередодні Марадона дав свою першу прес-конференцію в новому статусі. Колишній гравець Барселони та Наполі запевнив, що приїхав не на прогулянку чи відпустку, а працювати. Щоправда, після його появи в «Динамо Брест» у це вірюється дуже мало, навіть попри 150 тисяч доларів зарплатні щомісяця. В історії з переїздом у Мексику є ще одна пікантна дрібничка. Марадона мав неабиякі проблеми з наркотиками. Через кокаїн він не раз був на межі життя і смерті, але зумів врятуватися. Цікаво, що клуб «Дорадос» розташований в місті Кульякан. Це штат Сіналоа. І тут базується найбільший у Мексиці наркокартель, на долю якого припадає більше половини наркотрафіку до США. Що ж, це все про спорт на цьому мить. Ну, я нагадаю, що наступний випуск «Фактів» о 12:45. Обов'язково подивіться. До зустрічі. Гарного ранку!